Звати мене Дуренчик Василь Юрійович, я лікар-уролог урологічного відділення лікарні Святого Мартина. Наше відділення урології почало працювати в повному обсязі. На даний момент у нас розгорнуто 20 ліжок, на яких ми надаємо як повний спектр ургентної допомоги населенню, так і планові операції, які можуть бути як ендоскопічні, так і відкриті. В плані ендоскопічних операцій на сьогоднішній день у нас є в наявності ендоскопічна стойка фірми Шторц, на якій ми можемо проводити різноманітні втручання в плані літоекстракції, тобто видалення каміння із нирок, із сечоводів, із сечового міхура. Можемо проводити различні тур-втручання, тобто видалення новоутворень сечового міхура, видалення аденоми простати у чоловіків, пов'язано з возрастними змінами, проводити діагностичні маніпуляції, тобто забирати матеріал для гістологічного дослідження, щоб можна було в дальнішому більш коректно сформувати пацієнту його тактику лікування. Можемо проводити различні діагностичні процедури пацієнтів з підозрою на онкозахворювання і проводимо в умовах нашого відділення широкий спектр консервативної терапії хворим з абсолютно всіми захворюваннями сечостатевих систем.